Почалася війна. Вже йдуть вибухи, і близькі, і дальні. Каже, что-то ты мне не нравишься, сейчас я, наверное, тебя убивать буду. І діти в нас спочатку спали от на цих мусорних пакетах. Тут нехватки кислороду, пожилі люди, вони сходили просто з ума. Дитина сходила до туалету, ти відпускай її, нехай йде, а ти йди сюди. Гімн Росії співають. Складували ручки і молилися, щоб остатися живими самі внуки. Дивіться, проснулися ми о 5 ранку від того, що десь ми вдалечині чули вибухи. Потім вже почали дивитися, включили новини, телевізор. І там вже ми звідти дізналися, що почалася війна. А взагалі-то це був звичайний робочий день. Ще ми думали, чи їхати на роботу, чи не їхати на роботу. Ну і так от. Облаштовували погріб, щоб куди можна було заховатися. І вже от з 24 лютого ми вже неділю ми жили у погребі. В будинок ми заходили, готували їсти. А все необхідне ми вже спали в погребі. Вже навіть 24-го, коли ми вже зрозуміли, що вже летять ракети на Чернігів, що летають тут самольоти, що вже йдуть вибухи, і близькі, і дальні. Ну, ми пішли в погреб, сиділи в погребі. Погреб був не пристосований для довгого перебування. Сиро, холодно, речей там не було. Ну, там були овочі, фрукти, консервація банки. Ми там знайшли містечко, сиділи. Сиділи це 24, 25. Періодично заходили в будинок, брали якусь їжу, готувати ми не готували, бо йшли бої. І ми тоді бігом давай до сім'ї, дітей давай, внуків, виїжджайте. Ну, я сам із роду з Козелецького району, тут це 30 кілометрів, кажу, їдьте до нас у село. Бо там буде безпечніше, а ми вже останемося, тому що і кури, і поросята, і все ж проче хазяйство, тим паче, що баба находяча, не куди ж її вести. Ну, єлі-єлі ми вговорили, внуки в сльозах, плачуть, не хочуть. І ми так на бегу накидали їм продуктів туди і все, і тільки вони виїхали із двору. Я потім сам подумав, кажу, так, ми будемо в погрібі, вони десь поїдуть, загрузнуть, бо там ґрунтова дорога, хоч вони двома машинами. Серед чистого неба, як кажуть, не дай Бог, якісь снаряди, зриви, і їх немає. Я тоді дзвоню, кажу, Максимка, вертайся, мабуть, лучше в погрібі, в місті. Ми чули, що чутно було вибухи, от все зі сторони Чернігова. Але гучніше і гучніше все, наче ближче і ближче було ці вибухи. Щоб кудись, в той момент ми думали, виїжджати, не виїжджати. На мою думку, вже, може, було й запізно. Чоловіку прийшла на телефон смс, що вони виходять уже із Золотинки. Коли ми вийшли до себе на город, то вже тоді побачили, що біля школи з лісу виїжджають, колона виїжджає танків, різні оці військова техніка важка. І ми зразу ж побігли в погреб і одразу почули стрільби. Вони стріляли по всьому. Мені здавалося, що пулі відскакували прямо від дверей погреба, бо такий звук ніби був. І почався, одразу ж вони почали обстріл. А потім ми чуємо сильний скрегіт, заліза, гул сильний. Я чоловіку кажу, я не поняла, що воно таке трещить.
Оказується, це вже під наш сарай під'їхав величезний танк, який своєю башнею зацепив кришу. От ліви там і це все. І це воно, а ми в погребі, і це воно все скреготало. От. Потім чую вже гул машин, великий гул, знов в другому місці, це вже вони в сад заїхали, на огород. І тут уже крики, не руська, а не українська мова. А потім відкрилися двері в погреб, вони в нас просто закриті, не замкнуті були. Хто є, виходіть. Ми вже ж давай виходить. 4 автоматчика, автомати на нас. Виходите. Мужчини є? Ні, мужчин. Ми вийшли з чоловіком, вони пішли в погреб, провірили, що там нема нікого більше. Відкривайте всі двері, будемо смотреть. Поки ми туди-сюди, так вони вже двері розстріляли в хату, розбили, замки позбивали з гаража, з сарая. Тобто вони вже самі хазяїнували і искали мужчин, тому що вони вважали, що це Ягідне – це воєнний городок. Їх так видно було на картах, і вони прийшли в воєнний городок. До нас вони стукали по всім дверям, ми чули просто, і пробували виламувати двері вже 4 березня. І тоді чоловік підійшов до дверей, до дверей погреба, де ми всі перебували, і сказав, що не стукайте, ми добровільно відкриємо, але тут є діти і жінки. І тоді вже, коли чоловік відкрив двері, його повалили на землю, почали обшукувати, телефон забрали. Також стали питати, чи є ще чоловіки в погребі. Чоловік сказав, що є. Того також вигнали на вулицю. І всіх по очереді сказали, що всі виходьте, діти, жінки, всі виходьте на вулицю. Коли ми останні з меншою дитиною вийшли на вулицю, телефони заховали там вже в погребі. В кого були з собою телефони, вони всі позабирали. Забирали, вони били телефони. І коли ми вийшли, побачили, що всі стояли отак з піднятими руками до стінки, діти плакали. Також і жінок всіх обшукували, всіх під дулами автоматів, їх було, мабуть, чоловік 5. Це були як і тубинці, так і російської національності. Обшукали і потім зігнали назад у погріб. І потім уже не ми закривали двері, а підперли вони нас. Ми будемо уходити, і ми вас відкриємо. І так ми просиділи, ніхто не відкриває, і ми так по слуху чуємо, що наче техніка завелася, що, кажу, в'їжджають. І потім я підліз під двері, туди вийшов, давай слухати, наче тут слышно опять шаги. Я із переляку чуть не впав по ступенькам туди, що передо мною почулися перед погребними дверима. Я кажу, опять, що хто-то є. І опять рев техніки в двор сюди. І опять по-новому виходи, допрос, і сина, і зятя розложували, там і прикладами били по спині, і повністю роздівали, і искали точки зв'язку. По-моєму, нас вивели, що здесь исходять сигнали і нас бомбять. Виходите, давай нас обыскивать. Нас розложили на плитку, у нас плитка в дворі, повністю до трусов розділи. Перед сином ще ліг один бурят, на лицо якраз в лоба направив автомат. Каже, що-то ти мені не нравишся, зараз я, мабуть, тебе вбивати буду. Син за голову в руки, так же ж лежить на це. Потім і прикладами, і що зятя увалили, що сина, казав довго, яка боліло по спині, по хребту. Було таке. Знайшли рації синові, зарядне устройство від рації, а рації були в їх у погребах, по-моєму. І знаходять зарядні. Де рації? Син, а рації обичні, як вони їздили в Германію по роботі, вони з машини в машину, мобільна зв'язь вже ж не бере, а рації переговарюватися друг з другом. Коли стать, де ти там знаходишся, чи слідом їдеш, чи де, переговарюватися між собою. Проста обична рація.
Ну, син віддає рації, і він каже, молі Бога, щоб вони не заработали. Ми майже не спали, ми всі боялися в страху. Ну, перед дітьми старалися цього не показувати, щоб діти, може, не дуже переживали, нервували. Хоча це було складно так вести себе так, тому що і самі були перелякані. Ну, я вже думала, що це вже все. Не знаєш, в яку минуту тебе можуть визвати, розстріляти, допитати, щось попросити. Ну, вони вигнали, щоб в наших будинках хазяїнувати. Ми там їм не потрібні були, тому що вони мародерили по-чорному, забирали все. Їду, крупи, продукти, техніку з кухні. Жили як хазяїва у наших будинках. Тільки одне говорили, як ви тут хорошо живете. От ми вас прийшли освобождати від бандеровців, ну ви ж хорошо живете, у вас є освітлення, у вас дороги асфальтовані, у вас газ є, у вас будинки, добротні будинки, у вас є вся техніка, є машини. Да, хорошо ты, батя, живешь. Так, спасибо. Своїм трудом. І все. Так само, як і гаражі відкривав по очереді, що там оцей згорів вже з сином Volkswagen. То відкриваю, ну да, нічого, закриваю слідуючий гараж. Там зятьова Honda, то зароблена своїми мозолями. Да. Це такі, як кажуть, освободителі. Вони нічого не бачили такого. Їм було в дивовишку. Вони в село заходили і вже докладували, казали люди, ну це може чи в нас, чи не в нас, ну в другі села. В Михайло Коцюбинську навіть прийшли, у нас там знайомі є, і вже відзванюються своєму начальству. Ми вже взяли Чернігів. Люди в шокі. Який Чернігів? Каже, це село. Як село? В селі асфальт? Как это? Это не може бути. І він нічого не вміє робити. Він не вміє не читати толком, не писати. Ну він русський язик так і знає, хоч він тувінець. Це вже достіження. І все, заробітки, роботи в них вроді би нема. І це їхнє основне ремесло. Но ми, як він сказав, ми пойдемо в Київ в мае місяці, ми будемо йти там на марші, на параді будемо. Вас всіх вивеземо в Росію, а это ваше село отстроим. И будем здесь жить. Вот наша была, как бы, уже, у них схема этой войны, у них все было уже подготовлено к этому, розписано все по їхньому сценарію. Всю окупацію ми перебували у цьому ось залі. У погребі, у шкільному підвалі. Всіх зігнали до шкільного підвалу 5 березня. Вимітаєтесь усі з погреба і переводимо сюди. Я кажу, а куди нас? Вас переведуть у безпечне місце. Друга половина дня нас сказали, виходіть. Два чи три з погребі зайшли за спину. Тут цілий этот самий двір воєнних. І виходьте. Куди? Ну, вон школа, пішли туди. Так що ми всі 27 днів знаходилися тут, у духоті. Оце, що я сиджу, яка по підсчетах, по кількості людей і площі, це вийшло на людину 0,5 квадратного метра. Ну, всі сиділи так, як лежать, це неможливо було лежати. Ми для дітей, от спочатку, коли ми прийшли, то ми притягли з собою у великих мусорних пакетах одіяла, теплий одяг для дітей, таке, що ми встигли швиденько зібрати. І діти в нас спочатку спали от на цих мусорних пакетах. Ми всі спали сидячи. І от всі 28 днів, оце всі отак коліна до коліна, навіть не можна було так от там ноги вистягнути. Там. Це просто було неможливо. Не було стільки місця. В кімнатах були люди,
І на коридорі, який длинний коридор, з двох сторін сиділи теж люди. Вони сиділи на своїх речах, скокожившись, так не розправляючи ноги, нічого. Кислороду нам не вистачало, бо двері ж були закриті, вікон там немає. І це, представте собі, починаються труби опалювальні, йшли там, де наше місце було сидяче. За ніч конденсат набрався і прямо із стіни, із цих труб текло на нас. Ми вставали мокрі всі. Голова, все мокре, а сушитися не було де. Оце вам і гігієна, оце вам і лікування, оце таких страшних звірячих умовах ми були. І на нас ніхто колись зайшли медики їхні, і коли зайшли, вони за 10 минут чи за 5 вийшли і сказали, да там же камера, там же ж не можна людям бути. А ми півдня сиділи з закритими ніч, і ще півдня до 12 часу дня нас не випускали ні в туалет, не відра освободити, не кислородом на вулицю не вийти. Це було жахіття. Яка тут і задуха, і кислороду не вистачало, плюс запахи, тому що люди всякі тут були, пенсіонери, вони не ходячі, вони під себе ходили, особливо ось отут якраз на цьому місці, де я сиджу, така громістка жінка сиділа, що їй не можна було хоч і в 4 підняти, там на ведро вона, тут як проходили, воно ж не можна було не дихати, там, де ми трошки далі, так, не так, то запах був, і плюс тут оцього кількості народу, ото окна тоді трошки повибивали, дірки зробили, щоб кислород наче трохи поступав, вентиляцію чистили потрошку, решотки поодривали, тому що була задуха. Це температура, термометра не було, сам по собі ми чувствували, що десь 35 до 40 це тепла було тут. Зразу то, як ми прийшли, не повністю зал був, воно холодно було, холодне приміщення. А потім тут жара повніша була. Медикаментів не було взагалі. Хто зміг з дому щось взяти, ще як не забрали, так ділився із кожним із нас. Я дуже заболіла простудною, в мене був отіт, в мене боліли сильно уші, кололо в ушах, тікло з ушей, голова боліла. Тобто був великий, я так розумію, що чи простудне заболівання, щось було. І це я проболіла практично весь час, будучи в підвалі. Сусіди, ця ж Катя, вона ділилася, які її ліки були, висока температура була, тобто люди ділилися цими ліками, які в кого були, і витягували заболівших, тому що далі пішла вітрянка в дітей, переболіли вітрянкою дуже багато. У кого була зеленка, ділились, в мене була зеленка, в мене був йод. А ліки від тиску повишеного і сердечних не було. Аптечка в нас була наготовлена. Які там самі такі необхідні ліки дітям, там собі. Воду ми також з собою брали. Ми все згрузили, вони нам дозволили згрузити в тачку нашу ж. І ми в тачку згрузили, води багато брали, та, яка в нас була набрана з собою в погребі. Яка їжа в нас була, ми також все з собою забирали. Бо не знали, взагалі як і що, ми йшли так ото. А з їжею, як поначалу було, це добре, що наші молоді хлопці, дівчата якось самоорганізувалися, да, мабуть, їм, що розрішили вони готувати, що було тут продуктів із дитячого домика, із школьної столової, там були продукти, то вони дозволили щось варити. Вода була в колодцях. Вони спочатку розрішали її тачками і брати воду з колодців. Потім вона закінчилася. Світла не було, генератора не було у нас, а тут в школі ж є скважина. Потім вже їм треба була вода. Їм. Вони привезли генератор і розрішили вже ж нам набирати якусь кількість води, бо в їх була машина, вивозила, видно, на позиції, так розрішали якось брати, щоб скип'ятити. Хоч під конвоєм, по дрова якось ходили,
брали отут поблизості і на дровах варили, що посуда, мабуть, із садика було. І оце потроху, хоч стакан на двох, яка пластиковий такий стаканчик на двох, 2 рази на день чогось трохи було. Ну, вони бачили, що дітей багато, розрішили таку імпровізовану кухню зробити. Дрова брали тут, і в нас брали, і в сусіда, бо ще ж було холодно, і треба ж було на чомусь гріти. І отож ті крупи варили по чуть-чуть, по 200 грам на день, на 2 людини, тобто по 100 грам. Другий раз був сніданок, теж такої ж каші чи якоїсь вермишелі. Потім уже люди трохи почали зносити із дому консервацію, тобто щось, якийсь суп варити чуть, тому що люди хляли, люди дітям більше щось давали, щоб діти держалися, а таким, як дорослим, вони зовсім не наїдались. Ну що можна наїстися 100 грамів якоїсь каші, чи якоїсь перловки, чи якоїсь вермишелі? Ну це ж нереально, чи якогось супу. Ну так, старші могли там, розуміли все, а менші, от мої 11 років, племінниці 5. Тому на запитання сказати дітям, що нема чого їсти, це... Тому по максимуму залишали все дітям. Від нехватки кислороду пожилі люди, вони сходили просто з ума. Вони що попало кричали, куди попало лізли, навіть і палками бились, на другого кидалися, ну, що неадекватними людьми становилися. Вони, був один день, коли, не то що день, це була і ніч така, коли вони просто кричали, як ото, ну, як божевільні, насправді. Вони нікого не впізнавали. Вони так ото самі собі викрикували якісь там речі. Неадекватні були, вона десь упала, ще була руку, вона взагалі сиділа такого, ну, подивися на її, наче живий труп. Такі розрішили, що якось відпустили додому. І там дід чи впав, чи не, то дід умер. А потім вже в нас трагедії пішли, стали вмирати у підвалі люди. Оці старшого віку, які за 70 років своїми хронічними захворюваннями, вони оцього кислородного голодання, обезвоження, тому що пить то, що не було, а ще ж туалет, а його ж не було, відра були, яких вони не розрішали виносити, були вранці, держали нас довго. І не вистачало цих відер на таку кількість, централізованої ж каналізації немає у підвалі. То був якийсь жах в цьому, що мертві люди лежали коло живих. Я ж кажу, ми були у найбільшій кімнаті, де перебувало, мабуть, 130 чоловік. І більшість, мабуть, от старих людей померло от в цій нашій кімнаті. Мабуть, так. І от коли вони помирали, вони не відразу російські війська дозволяли їх виносити на вулицю. А коли вже й розрішали винести, то їх не було куди, під забором ці люди лежали. Просто лежали накриті якимось покривалом під забором. І так нас обиралось, мабуть, чоловік 5 чи 6 нехоронених. Вже пішло тепло трохи, вже треба, ну тоді вже ж вони якби розрішили. Серед померлих? Ну, знайомі були всі. Ми всі знали цих людей. Забрали цих мертвих, повезли на кладбище, стали копати ями. Ну, так вони що зробили? Вони заїхали танком і давай стріляти з танка по кладбищу. І що вже встигли людей положити у яку яму, саме туди стрибали від розривів, від осколків. Ранені були там на кладбищі люди. Цих мертвих не позакопували до кінця, так от положили і все, не закриті були. А які новини? Ми, як почалась війна, ми телебачення тоді то бачили в себе вдома. Воно теж з переривами було. А сюди як забрали, тут в невіденні. От їх інформацію і казали, як що зайдуть, кажуть, Київ взяти,
те є взяти все, ну ніхто із нас про цю, як кажуть, не вірив. Газети кидали, ті русські ті якісь читали. Ну, я не знаю, я подивився, я її відкинув зразу на сторону, і я сумніваюся, хтось її, хіба мов від розрядки, як кажуть, обстановки, мов там хтось і поковирявся в її, я так назву, у тій газеті. Але вони потім сказали, як хочете йти в село, значить співайте гімн України. Тобто з Росії, Господи. Гімн Росії співайте. Вчіть, дали нам там десь текст, пишіть на руках і гімн Росії співайте. Після цього люди перестали відпрашуватися йти в село. Сиділи дітки голодні, в холоді, часто, може, навіть і без води, і вже не стали проситися йти, тому що ніхто не хотів співати гімн Росії, прославляти іменно Росію. Вони це, звісно, поняли, що ми не піддаємося їхній агітації, їхньому наживу. Вони перестали випускати утром нас із підвала в туалет на вулиці. То раніше було десь 9 годин, а то вже 10 і 11. Після 7 вечора вони закривали, а після 11-12 було такі дні, що тільки могли випускати. Люди сиділи в задусі, вентиляції в підвалі не було. А згодом вони почали казати, щоб виходило там по 5 чоловік до туалету, якщо. На перекур взагалі не дозволяли, не випускали. А до туалету по 5 чоловік. От 5 чоловік вийшло, зайшло наступні 5 чоловік, ну отак. Ходили на відра. І коли сестра повела меншу дитину до туалету, це було на сходинцях, східця, як нагору вже на вулицю виходити, то стояв російський солдат з автоматом зверху і наказав їй, що дитина сходила до туалету, ти відпускай її, нехай йде, а ти йди сюди. Одводь дівчинку і прийдеш наверх. Ну, вона ж перелякалася, дитина зробила свої діла, вони оцей з нашому залі ж були. Навірно, чи за ці кроватки десь вона давай ховатися, не то, він слідом прибіг, де тут жіночка чи дівчинка була з ребенком. Ми не бачили, ми не знаємо, хто це, ну, вона ховалася. Деякі жінки молоді, вони надягали платки на голову, заматували, сиділи як бабки, щоб знову ж таки, щоб не трогали їх. І тут заходили навіть, і п'яні губили і автомати, і гранати, требували дівчат, щоб виходили, ну, благодаря нашим смикалкам, ну, дівчат, мабуть, чи що вони заводили якісь другі розмову, там, чи питали за щось, вони стояли, слухали, і, ну, чи присідали, і постепенно засинали. І так вже забули, про що вони прийшли. Потім проснувся, встав, пішов, автомат лежить. Ну, вибачте, тим автоматом хай буде ніякий герой тут, в цьому підвалі, не скористається, тому що тут все окружено. Це можна пострадати не тільки за одного героя, а може пострадати увесь народ цей. Це було вранці, от коли відкрили двері на вулицю, ми сходили до туалету і спустились назад у підвал. А потім вона мені каже, щось у мене в очах темніє. Я якось не звернула на це увагу, кажу, ну так, щоб чуть обстановку розрядити. Кажу, і це, мабуть, через те, що ми вийшли на вулицю, зайшли у підвалі темно, світла ж не було. Ну, мабуть, кажу, через те. І потім вона, ну, просто впала. Свої ж односельці почали допомагати, принесли водички, трошки її водичкою обхлюпали. Нібито вона прийшла до тями. І я вже просто не боячись, очікуючи якоїсь допомоги від російських цих медиків,
пішли до них туди, в їхній медичний пункт. Але, ну вони що? Вони зміряли її тиск. Тиск був дуже низький. Дали пару конфеток і все. Сказали, що їй потрібно солоденьке щось, щоб трошки тиск підняти. І все. Тобто, ну, ніякої другої допомоги іншої, ну, нам не надали. Запитували в неї, чому, хто такий Бандера, вас учать у школі, хто такий Бандера. Ну, у дитини запитували так. Вона каже, ні. І так, ну, нас відпустили назад. Ми пішли назад до підвалу. Це, звісно, болючий вопрос, як би його витримати. Це найстрашний день. Це 20 березня, коли згоріла моя хата. Ну, вона згоріла 19-го, але знали ми тільки 20-го утром. Це як я вийшов на подвір'я. Жінка в сльозах сказала, що те, що ми будували 25 років, вже немає. Оце для мене воно саме страшне. Якач прийшов руський мір, освободив від усього, що ми нажили за все своє життя. Планували свою старість, добудуємо кришу і все. Ну, тепер не знаємо, що робити далі. Одні руїни. Все згоріло. Всі наші спогади, всі наші фотографії, так само моїх батьків, альбоми і все. Ну, це саме больно. Особливо це як горів будинок, ми вже поняли, що ну, все, нема нічого. Ми в такі роки залишилися бомжами, так сказати, безхатьками, без речей, без средств существування, так би сказати. Що вони нас освободили від цього. Ще була надія, знаєте, от як стріляли наші, ми цьому радувались. Хоч нас могли розбити, але ми цьому радувалися, що їх б'ють, їхні машини горять, їх стає менше, вони кудись виїжджають, вони тікають. Вони вже менше нас, як би сказати, ми в село теж не ходили, тому що по селі їх ще було багато. Отсюда з Золотинки ж вони гасали і дорогою цією, і броньовані машини, і танки везлися, але їх ставало все менше. І це людей якось дух підіймало, цих, що були в підвалі, що ми не залишились самі, що нас визволять колись, що прийде наша перемога, і що нам тільки треба її дождатися, дочекатися якось, держатися ще з усіма силами. Ну як, мріяли, благали одного тільки, щоб ми залишилися живими. Це тільки одне питання було, щоб залишитися живими. Так не про себе, як про внуків. Наше життя, яка хай не знаємо, скільки нам Бог одміряв, ми більшу частину прожили, а внуки тільки почали своє життя. Побачиш, як вони тут у погребі складували ручки і молилися, щоб остатися живими самі внуки, то дивлячись на їх, як не показували. Я мав, наприклад, на вулиці переплакали з жінкою за хату. Внуки навіть вспокаювали, що діда не плач, все відбудується. У нас була ікона, тут одна людина принесла ікону. І вона так була закріплена, і коли стени дрожали, ми боялися, що вона впаде. А це дуже поганий знак. І ви знаєте, вона не впала. При ті всі страшні обстріли і страшні трясіння цих стін, вона не впала, вона вистояла. І це дало нам віру в те, що ми вистоїмо. Насправді сподівалася, що все це жахіття колись скінчиться, і заради двох дітей, які у нас є, то
намагалася тримати себе в порядку. Чоловік підтримував, що все буде добре, все скінчиться. Ось так. А мислі які одні? Скоріше б все закінчилося. Як скоріше. Тому що зразу вони казали, то вас тут недовго і все. Ми теж думали на время, чи 5 днів, там, чи скільки, ось уже випустять, там, чи прийдуть наші, чи з дня на день, воно такі думки були. Ну, сама більша ця думка була, що даром воно так не пройдеться, але куди-то нас собрали не зря. Або вивезуть куди-то в Росію, або оце на живий щит. Оце, у мене лічно це такі думки були. Ми вже розуміли, що їх б'ють хорошо, що вони бездіваються. Це вже нас радувало. Скажу. Тут біля школи багато погорівших машин було, постріляних. Точно, ви розумієте, нас не постріляли ніякі, а їхні машини погоріли з боєприпасами, з горючо-смазочним матеріалом. Тобто це вже ми це вже чувствували. Ми не знали, коли це іменно станеться. От. І вони вже ходили не такі, знаєте, наглі хазяєва. Вони вже такі були потрьопані, розумієте? Потрьопані. Їх стало менше тут, тож їх тут багато було і в медпункті. Медпункта не стало. Були вибухи, і вибухи були такі, що ось, як мені казали, що десь ось біля школи, тому що дуже сильно так грюкало. Оцей весь зал от зривів такий, що амортизував, наче на метр туди-сюди, як на подушки було таке. А потім ми чекали, як кажуть, кожен день, що ось воно закінчиться, ось воно закінчиться. Ну, ми вийшли, дивимося, то там копають траншеї, туди техніку заганяють. Ну, колись хлопці, що заставили нас копати, в смислі для радіатора, тут пішли вже слухи, що наші хлопці вже для нас могилу копають усіх. Ми чули звуки техніки. Ну, от, що вони виїжджали, тому що техніки їхньої було дуже багато на території школи. І за забором, от, в лісі. І дуже-дуже багато. І ми сиділи, і ми надіялися на те, що це вони вже, мабуть, тікають. І вони стали ховатися. Вони вже ушли з першого поверха, вже їх не було над нами. Вони вже ушли. Їх дуже мало стало в дворі. Вони вже кухні свої не розкладували, вони вже не їли тут, де медпункт, там у приміщенні в цьому. Тобто ми бачили, що зміни відбуваються в нашу користь. І це нам давало сили, хоча в нас фізично сили вже вичерпувалися. Ми вже так по 15-20 кілограм схудли. Я був на даний час в підвалі. І тут такий гул великий. Це потім жінка, по-моєму, зайшла, сказала, що залетає БТР на великій швидкості. Там якраз і дітки були, чуть на діток не наїхали. Всім швидко в підвал, всіх позаганяли бігом. І ми чуємо, воно ж чутно було сильний рев техніки. Почали заводитися вся техніка, гул. І потім настала тишина. Ми всі, вони нас як позаганяли всіх в цей підвал, підперли, там козлики такі спортивні, підперли двері, що не можна ж було вийти. І благодаря, що в дверях доски немає, так хлопці підставляли, що тишина така стала, всі ж ми заперті були. І перше время ми боялися виходити, так і дзеркало виставляли, дивилися, що дивляться, що техніки вже немає, що стояла вокруг, бо воно везде тут стояли. Подивилися, що тишина. Всі почали казати, мабуть, ушли. І була тиша. Ми сиділи 3-4 години і вирішили наші чоловіки вибити двері, щоб глянути, що там, на свій страх і ризик. Коли, відкривши двері, нікого не було, техніки їхньої не було. Але всі боялися виходити на вулицю, що ніхто ж не знав, що там. Вийшовши на вулицю, наші, які готували їжу,
бо вона в них майже була вже готова, але ж потім вони не встигли роздати людям, так як нас закрили всіх до підвалу. Пороздавали людям уже ж їжу, все. Ну, ми, як, не наших Збройних сил не було ж нікого, ми самі. Ми тоді організувалися групами, почали дежурити ну, на ніч. Вирішили ще ніч ночувати в підвалі. На наступний день, мабуть, десь обід, була така година обідня. Мабуть, 2 чоловіки прийшли вже наші ЗСУ. Всім дуже зраділи, там плакали, обіймали, аплодували навіть. Ви собі не представляєте, як руки цілували цим воїнам нашим. Тут були і дівочий склад, жіночий склад, і молоді хлопці з дронами, з усім були ці, що заміновано ж усе було, не давали нікуди ходити. От, привезли гуманітарну допомогу, ліки в першу чергу нам. Привезли, давай, трохи ж їди давати, тому що ми були зголодніли. Це вже наші сказали, ви вже вільні. Тільки додому не йдіть, тому що там може бути багато сюрпризів. Вони жили, поки ми будемо розміновувати. Ну і вже ніч провели, так би сказати, з відкритими дверями, з кислородом. Правда, ще ж наша хлопці-охрана була, вже не спали теж. Тому що вони ж порозбігались по лісах, ми розуміли, що вони можуть бути у лісах і знаходити ще сюди наступати, але вже, слава Богу, минулося. Це була дуже велика радість, що ми вільні, що ми вже не бачимо російської навали тут. І вже потихеньку стали думати, як куди роз'їхатися. Приїхали волонтери, раз і 1 числа, і 2 числа. Це мається квітні, стали нас потроху вже групірувати, куди нас вивезти отсюди, тому що в будинках вони ж розбиті, без вікон, без дверей, без опалення. Чоловік нам не дозволяв іти додому, пішов сам подивитися, що там, тому що в нас вдома проживали буряти чи тувинці, вже знаю, хто там. То з хати вибігла наша собака. Вони просто закрили собаку в хаті, накидали туди курей в хату. От. І собака вибігла на вулицю відразу. Але в хаті було таке все. Дивани розломані, вони отак от від'єднані були від основної частини, спальні ліжка, і все, і шкафів було також отак викинено, все отаке. І були кури дохлі, тут же лежали у хаті, просто жахіття. Нам оставив руський мір, руїни. І я не бачу свого майбутнього більше, як доживати вік. Я не знаю, як відбудувати, хоч мені вкрай хочеться у своїй хаті жити. Як, я на даний час не знаю, тому що зараз, в даний момент, йде війна. За що робити, ми не маємо цих, як кажуть, коштів. І так само здоров'я вже не те, як було раніше. Я любив працювати, я сам столяр, я любив, щоб було красиво, удобно і гарно. Я будував дім, як кажуть, все своїми руками. Руїни, біль. І нічого хорошого просто, насправді. Ненависті. Це все, що можна бажати якійсь негарній людині, це все насправді зараз таке всередині. Освободителі освободили нас від будинку, нема криші над головою, нема стін. Від всього майна, яке в нас було нажито 3 поколіннями. Мамою моєю, нами, дітьми моїми, навіть жонюки допомагали. У нас тепер нема нічого. Ми у 70 років почти залишилися безхатьками.
без речей, якби не волонтери, отак як були в погребі в отих грязних курточках і обуві, бо ще було холодно, отак ми залишилися. Оце наш руський мір освободив. Перше всього, від усього, що ми мали, і це багато таких, зруйнував все. Далі в нас життя, яке життя, як ми вже в старості, ми вже не можемо цього, навіть половину того нажити, що в нас було. Город переїздили танками, машинами, канави на городі, бур'яном все позаростало. Нема, як говориться, средств на существування дальніше. Спасибо, що нам платять хоч пенсії. Що в такий час ще якось знаходять змогу платити, підтримувати людям, пенсіонерам пенсії. Це нас, як би сказати, дуже підтримує. Що ми можемо собі дозволити купити їду чи якусь необхідні речі для сьогоднішнього проживання. А залишилися ми без нічого, як кажуть. Спасибі волонтерам, то що ось оділи трохи, обули, їсти, яка от є, слава Богу, яка от не голодує ми зараз. Оце тільки одне питання, що немає де жити, яка от мріяли, що діток своїх підняли на ноги, і вже на старості будемо трошки менше робити, так само як на саджанцях, ось що ми займаємося, будемо вже збавляти, їм помогли і пожити, як кажуть, трошки для себе. Ну, прийшли освободителі, і всі плани, як наші нарушені, як далі жити, я вам точно не скажу, як далі жити. Це спасибі, яка що на дане временне жилище в нас хоч яке є, ну, криша над головою, ну, а час покаже. Та подавилися б вони там, пощезали своїм миром і саме як нація. Що навіть і не думали, що у 21 столітті могло так і бути. Просто представити не могли. Жили собі мирно, нікого не трогали, старалися там десь щось, там працювали, вчили дітей, там, старалися там з'їздити на відпочинок для себе, для дітей. І ну, це в страшному сні такого навіть не представляли. Це прокляття, воно не повинно від людей сходити, але вони цього заслужили. Ви розумієте, скільки вони горя, біди скоїли в нас на нашій землі, вони цього заслужили. З одним отим маразматиком Путіним. Чого його, я не розумію західних країн, в яких ідеологія, братерство, мир, дружба, цінності. І оце у центрі Європи дозволяють одному ублюдку, маразматику, отаке творити. Я не розумію, що весь світ не може йому ради дати. Ну скажіть мені, будь ласка, як це можна? Ну, от режим Путіна, ну, в Росії то люди з цим жили з режимом Путіна. Тому їх все влаштовувало, вони знали, що і як. Тому я вважаю, що, ну, моя думка така, що це все, ну, правда, що от режим Путіна, да, от, він дорівнює от, російським громадянам. Кажуть в наше повір'я, що риба гниє з голови. Так що того, яка пришибленого Путіна, іначе його не назовеш. А чи винуватий сам руський народ, мабуть, я вважаю теж, що вина є. Громадяни Російської Федерації, вони везде привітствують, щоб син насилував, убивав українців. Так як вони? Вони друг другу дорівнюють, вони друг друга стоять. Що Путін, що народ. Вони вибрали собі такого диктатора, лелеяли його 20 років, чи скільки він вже при владі міняється. Терпіли ніщету і терплять зараз. Що, центральні райони, там, Москва, Петербург більш-менш живе. А ці буряти, що зайшли, вони не знають, як газу включити і як їм користуватися. Вони на його дули, щоб затушити комфорку. Ну це нормально взагалі-то? Вони не знали, як плазменний телевізор включити або відключити.
бо там кнопок немає. Ну, як вони живуть, скажіть, будь ласка. І вони терплять цей режим, вони друг друга стоять. Я так вважаю. Що народ, що Путін, узурпатор. Ягідне, воно процвітало ж тоді. Як кажуть, багато хто завидував ягіднянцям, і красиве село, і нормально все. Нам нравилося, людям нравилося. Ми були, як кажуть, довольні, що ми поселилися іменно в Ягідному. Наче у другому селі ми не хочемо, хоч ось наша хата зруйнована, не те, що можна купити десь у другому місті, чи на цьому кажу ні. Де була, розумієте, ми не наче корні тут опустились. Де неподалік ось і ліс, і річка наша. Всюди можна було сходити по гриби і з'їздити на річку. Гриби, грибні місця, рибні місця, озера. В лісі ми дуже любителі, і син, і чоловік, і я, і собачка, який згорів у гаражі в місті з машиною. Дуже любили збирати гриби, їздити. Люди старались, будували, щоб у їх все було, і огороди обробляли. Всю техніку купляли собі в будинок, оргтехніку. Діток ростили, школа, садик у нас є, хоч село не дуже велике. Воно межує, скільки тут, 15-20 хвилин їзди до Чернігова. Життєрадісне село було, ви розумієте? Тепер нема нічого. Але я вірю в те, що і маю надію на те, що наше село відбудується, будемо жити ще краще, ніж жили. Але шкода тих людей, яких уже нема в живих через цю війну. Це спасіба добробатам, спасіба, хто цей проєкт зробив. Я так думаю, центральна влада київська, що приїхали до нас добробати, і оце стільки роботи зробили в цьому селі на відбудові, щоб люди могли повернутися і жити в цих будинках, щоб вони не роз'їхались по країні, по селам, по другим містам. І приїжджають, дзвонять, а що вам треба, може вам що треба, ви говоріть, ви не стісняйтесь. Але ж ми стісняємось дійсно. Ми за все своє життя працювали, опікувалися самі своєю працею за своє життя, за свій добробут. А тепер ми повинні йти когось щось просити. Це дуже принижує. Ви розумієте? Але така, тебе просто безвихідь. Ти не можеш чогось не попросити, бо ти нема в тебе чим забезпечити себе. Чи продуктами, чи навіть тим одягом. Це в такій ситуації люди, в яких знищене майно пожару. В першу чергу я хотів би поблагодарити всіх волонтерів, що їздять до нас в село, допомагають із продуктами, і інструментами, що ми трошки піднялися на ноги. Тому що, як кажуть, вийшовши з підвала, ми ж нічого не мали, не того поїсти, не всього цього. Велике спасибі всім волонтерам, що допомагають, не забувають про таких, як ми. Відважні, з великим серцем люди, які завдяки їм, після цього жахіття, яке ми пережили, саме вони нам допомагали і допомагають і зараз. Це допомога різна. Як там речі, продукти, медикаменти, отаке от. Для тих, у кого згоріли дома, вони також допомагають, може які матраси, постільна білизна. Це просто люди з великим серцем, з великої букви. Зарубіжні всі країни, які нам допомагають, їм дуже велике дякуємо за те, що прихистили наших людей, наших дітей, наших онуків. Це загалом. Західні
регіони нашої країни, де прийняли теж в першу чергу наших людей з дітьми, матерів, стариків. Їм дуже велике дякуємо, тому що це страшне жити в окупації, жити рядом із тими ублюдками російськими. Це страшне, вони ж не цінують людського життя. Їм все одно, що це чоловік молодий, що це дитина, що це жінка, що це престаріла жінка чи молода, їм все одно. Вони знищують нас як націю. І тому велике дякую тим, хто нам допомагає. Ну і, звісно, не в першу чергу своїм людям, своїм волонтерам, які працюють неділю, на вихідні приїжджають сюди і теж працюють. Завдяки їм от наше село потрошку от люди, вони почали відходити, почали, може, радіти, от прокинулися, радіють дню, який настав, і, слава Богу, всі живі, здорові. Тому я дуже вдячна цим людям, тому що без них би це, просто було б дуже скрутно.